Вчора у самісінькому центрі Рівного пограбували 8-річну дитину. Подія сталася на вулиці Міцкевича близько 19-ї години. Хлопчик саме повертався із магазину, він дійшов до свого будинку, залишилося відкрити двері під'їзду. В цей час до нього іззаду підкралася невідома жінка, схопила його та відтягнула за будинок. Місцеві мешканці саму подію не бачили, дізналися про пограбування із соцмереж. Люди розповідають, криків про допомогу не чули. Це відбулося справді тут, на території, біля нашого будинку. Ні, нічого не відомо, це тільки бачила в інстаграмі, сама була шокована. Бо ми десь в тій порі навіть верталися додому, приблизно, я так зрозуміла, по часу, але нічого не бачили взагалі. Нічого не чув. Був вдома весь час, ніяких не чув інформації, ні від кого. Місцеві не на камеру розповідають, це дійсно сталося із мешканцем їхнього будинку. Люди підозрюють, що дитину або супроводжували від крамниці, або чекали поблизу будинку. Момент пограбування зняла камера відеоспостереження. У поліції вже розпочали розслідування. Невідома жінка підійшла до 8-річного хлопчика, який саме заходив у під'їзд будинку за місцем свого проживання, закрила рот рукою та відтягнула його за будівлю, де із незаконно заволоділа грошовими коштами у сумі 70 гривень. Малолітній тримав їх при собі у зовнішній кишені куртки. Після того, як жінка відібрала гроші, вона провела хлопця до дверей під'їзду. Місцеві кажуть, що грабіжниця залякала дитину та намагалася відібрати мобільний телефон, який хлопчина залишив вдома. На щастя, тілесних ушкоджень 8-річна дитина не отримала. Та психологи кажуть, пограбування – це в першу чергу неабиякі потрясіння для людини будь-якого віку. Зараз дуже важливо дати їй підтримку і дати можливість психіці, їй дитячій, справитися з цим стресом. Що тут варто робити? По-перше, а не забороняти їй говорити про це і підтримувати її в розмовах, а б не запитувати, якщо вона про те не хоче говорити, а в спостерігати за її станом, якщо раптом вона стає якоюсь, ну, погано спить, погано їсть, є зміни в поведінці, є зміни в емоційному стані, тоді вже краще варто, ну, дитинку показати до спеціаліста. Та щоб ще більше не нашкодити, психологи радять не тиснути на дитину та не карати її заборонами, бо ж від такого не застрахований ніхто. Найкраща в даній ситуації – підтримка. Михайло Присяжнюк, Володимир Захаров, телеканал ITV.